ефірі програма «Очі» про найважливіші події сьогодні. Дивіться далі. Міст через Дністер, який тримається на чесному слові. Мешканці двох сусідніх сіл на Городоччині щодня перетинають переправу через бурхливу річку з осторогою. Центральний шлях між населеними пунктами, як Американська гірка, хиткий та небезпечний. Новий почали будувати 10 років тому після великої повені, коли затопило ціле село. Втім, за рік роботи припинили, а старий міст, збудований ще 70 років тому, руйнується на очах. Межа між селами Поляна та Монастирець – це річка Дністер. А єдиний спосіб її перейти – по оцьому мосту. Після того, як його побудували ще у минулому столітті, стан дерев'яної конструкції тільки погіршувався, а на відновлення завжди бракувало коштів. Покриття мосту час від часу мешканці сіл ремонтують самотужки, тож воно виглядає начебто й непогано. Але варто тільки заглянути під міст, і переходити по ньому над Дністром вже не так і хочеться. Важко повірити, що ці тонкі палиці тримають на собі 7-тонний дерев'яний міст. Він тримається практично лише на тих двох опорах. Тих три опори фактично тримаються зверху. Монастирець оточений рікою та огороджений дамбами. Тому якщо весняна повінь залє село, а мосту не буде, мешканці кажуть, опиняться у водяному полоні. Якщо буде великий рівень води в селі, і моста не буде, то та дорога, яка є запасна на село мост, буде точно затоплена і будемо практично не буде як рятуватись населеному пункту. Об'їзна дорога до села простягається 12 кілометрів, та нею місцеві неохоче їздять, аварійним мостом їм швидше. Натомість автівки ще більше розхитують стару переправу. Ходять по ньому люди й пішки, адже у Монастирці уся інфраструктура. Цей міст між Поляною і Монастирцем через Дністер – це є наша дорога життя. Він з'єднує два села, які є, по суті, одним селом. В Монастирці за спиною у нас і школа, і сільська рада, і медпункт, і бібліотека, і народний дім, і дві церкви. Але до Монастирця одна дорога, через яку везуть хліб, їде швидка допомога, діти ходять до школи. Тож мешканці Поляни і Монастирця живуть між двох вогнів, щодня балансують на мосту над прірвою і щовесни сподіваються на милість водяної стихії. Дуже страшно. Дитину до школи треба завести, треба привезти, бо то дуже страшно. В таку ж суху погоду більш-менш, а як зима чи ще щось, чи щось станеться, все, ми від'єднані. І тому хочеться, звичайно, вже дуже багато років чекаємо, але поки що обіцянки тільки. Новий бетонний міст почали будувати після масштабного паводку понад 10 років тому. У Кабміні тоді виділили 10 мільйонів гривень. Однак наразі замість нового переходу лише частини опор та залізні елементи. 2009-го кошти з Києва перестали надходити на рахунки. Підрядник роботи зупинив. Отак вже 10 років кошти на завершення будівництва не можуть знайти ні в районному, ні в сільському бюджеті. Писали звернення на Кабінет міністрів, депутатам Верховної Ради, до міністра з надзвичайних ситуацій. Кожному ми писали, є і все. Відповіді нема. Нема коштів, нема коштів, нема коштів. Мешканці забили на сполох і звернулися до депутатів обласної ради. Втім, повністю профінансувати будівництво моста поки невідомо, чи зможуть. Ми можемо подати, тобто, якусь частину коштів, як, може, спецфонду, або, ну, тобто, ми не маємо такої програми на будівництво мостів. Я, як депутат, вчора на позачерговій сесії звернулася з запитом депутатським до Маркіяна Майського, до Олександра Ганущина, що ми якось разом знайшли вихід з цієї ситуації. Навіть якщо ті ж 10 мільйонів знайдуть, проектно-кошторисну документацію доведеться робити знову, адже за 10 років ціни значно зросли. Діана Буткевич, Юрій Маковецький, програма «Очі». Вогнеборці другий тиждень поспіль гасять торфовище на Львівщині, горить у селі Підсосні в Пустомитівського району. На полі площею 10 гектарів. Окремими осередками спалахнула практично половина території, а це аж 5 гектарів. Аби впоратись із вогнем, на ділянці від 12 вересня щодня працює майже сотня рятувальників. Це як бойові офіцери, так і курсанти Університету безпеки життєдіяльності. Наразі їм залишається загасити ще майже пів гектара. ДСНСники кажуть, приборкати пожежу складно, адже до найближчої водойми 3 кілометри, тож прокладають рукавні лінії, аби мати чим гасити торф.
А рідини потрібно чимало, бо порода прогорає вглиб майже на півметра. І навіть під час дощу продовжує тліти зсередини. Глибина прогарів близько 30-40 сантиметрів. Ну і відповідно доводиться залучати велику кількість людей, велику кількість ресурсів матеріальних. Сподіваємося, що впродовж кількох днів вдасться пожежу повністю загасити. Наразі розглядаємо варіанти, щоб залучити також, окрім гасіння, ще бульдозер, який би допомагав нашим рятувальникам здійснювати перекопування торфу і таким чином приборкувати повністю його тління. Аби захистити від вогню не лише довкілля, але й людей, львівські рятувальники перевірили систему протипожежної безпеки у ще одному готелі. Позаплановий контроль наразі проводять у всіх областях України після трагедії, що наприкінці серпня трапилась в одному з готелів Одеси. Нагадаємо, тоді у полум'ї загинуло 9 осіб. 3 вересня до грудня ДСНСники обстежуватимуть, чи працюють сигналізації, чи є вогнегасники та чи відчинені евакуаційні виходи у львівських закладах відпочинку. Перевіряють усю систему, перш за все, справність електромережі та звукового сповіщення. В готелях у кожному номері повинні бути правила безпеки двома мовами – українською та англійською, а також план евакуації. Самі ж запасні виходи, яких має бути щонайменше 3 на поверсі, слід позначити світловими табло. Ще одна аксіома – справні пожежні рукави та вогнегасники, а увесь персонал повинен знати правила поводження під час пожежі. У нас проходить інструктаж, і ми повідомлені, що саме ми маємо робити. Це виклик служби, пожежної служби 101, повідомлення керівника і чергової охорони. Наступне – це, якщо є необхідність, викликаємо медичну службу або газову службу. Наразі у місті перевірили уже 52 готелі. Рятувальники виявили 700 порушень. За них власники закладів повинні сплатити штрафи, до слова, мізерні – максимум 170 гривень, а також усунути недоліки. Якщо є порушення, які можуть призвести до травмування або загибелі людей, ми це вбачаємо, звертаємося в адміністративні суди щодо заборони експлуатації таких закладів. З 52 проведених перевірок на 7 закладів подані головним управлінням позови до адміністративного суду щодо заборони їх експлуатації до усунення порушень вимог пожежної безпеки. Про минуле, теперішнє і майбутнє української культури незабаром говоритимуть на першому конгресі культури під назвою «Перехід 1989-го». Понад 200 відомих митців, культурних діячів та дослідників зберуться разом, аби проаналізувати, що таки змінилося за останні 30 років в українській свідомості. Філософські лекції, напружені обговорення та цікаві дискусії очікують на всіх учасників конгресу. «Перехід 1989-го» складатиметься з 3 блоків. У блоці «Мури» згадають минуле української культури, в мірах роздумуватимуть над сучасністю, а в блоці «Наміри» будуватимуть стратегію на майбутнє. Ми вирішили якось дослідити от теперішні мури, на чому вони тримаються, з чого вони складаються, чим є та цегла, з якою складаються новітні мури. Тому що вони є, можливо, незримими, але вони є відчутними. Ми будемо говорити про право на культуру і культурну справедливість. Як ми її досягаємо? Що нам чи вона нам в принципі потрібна, хто на неї має претендувати і які інструменти для її забезпечення мають бути в суспільстві. Також під час конгресу відбудуться мистецькі проекти під назвами «Український зріз» та «Обабіч», концерт гурту «Жадан і собаки» та художні виставки. Заходи стартують у Львові 11 жовтня. Ну, а зараз час нашої традиційної рубрики «Новини соцмереж». Про них розповість Віталій Ковала. Привіт! Прихрестидо, уявляєш, в 2024 році він матиме 8 злітно-посадкових смуг і аж 80 гейтів. То ти про що говориш? Про аеропорт майбутнього? Той, що на Марсі? Ну, якщо Пекін на Марсі, то так, Христин. Одним словом, дивися і насолоджуйся. Площею як 8 Бориспільських у Китаї відкрили найбільше литовище в світі. Новий аеропорт Пекіна Дасін будували 4 роки. Він обійшовся під небесні в 63 мільярди доларів. Мегаспоруда у формі Фенікса має 4 злітно-посадкові смуги, а площа одного з терміналів – 1 мільйон квадратних метрів. Китайці планують, що згодом литовище стане ще більшим і через Дасін літатиме 100 мільйонів пасажирів. Нарешті державною. У місті Бахмут, що на Донеччині, провели всю сесію української мови, як того вимагає закон. Що ж тут дивно, скажете ви? На те, що винятково солов'їною на засіданні депутати спілкувалися вперше в історії. Раніше в сесійній залі можна було почути тільки російську, або ж обранці разом із мером використовували обидві мови. Нині ж, як годиться, всі
виступали державною. Навіть представник забороненої у нас комуністичної партії. Шановні депутати, нам необхідно обрати робочі органи сесії, затвердити порядок денний. Солодкий обман. Майстерний американський кондитер Люк Вінчентіні випікає десерти, що як дві краплі води схожі на реальні предмети. І таким хистом уже підкорив користувачів мережі. Пачка чіпсів, скажете ви, ні торт, бляшанка, ні теж торт. Із тіста й кольорової глазурі Люк створить що завгодно, хочете навіть айфон вам спече. Христина, уявляєш, спекти такий айфон, здати в ломбард, та навіть не помітять. Скажи це правоохоронцям, вони тобі не помітять. Христина, та я жартую, що жартів не розумію, чи що? Слухай, які там зараз ціни в ломбардах? Не знаю, Віталію, не ходжу туди і тобі не раджу. Дякую тобі за інформацію, ми продовжимо. Дзеркально чисті ріки, стрімкі потоки, розкішні гори, унікальні традиції і талановиті умільці – це все про Косівщину – коштовну перлину на мисті карпатських регіонів. Про її багатство і гостинність ми розповімо у нашій серії матеріалів впродовж наступних 2 тижнів. Адже невдовзі у цьому невеликому містечку планують відкрити Центр карпатської культури. Проєкт втілять за підтримки програми транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна та Асоціації Єврорегіон Карпати Україна. Хто відновлює Ватиме давні гуцульські ремесла і, зрештою, чому взялись за таку ініціативу – далі у сюжеті. Горді гуцули в кресанях, стопірцями та інкрустовані бісером орнаменти. Ці унікальні роботи – справа рук талановитого косівського різбіра Миколи Стринадюка. Свій хист митець передав синові. І тепер Богдан, як і батько, зі звичайного дерева створює справжні шедеври. В академії мистецтв сказав викладач один, що твоє діло робити, а мистецтвознавці будуть тут все пояснювати. І я то так відтоді взяв собі на озброєння. Я різьбив від маленької дитини, та й дотепер різьблю. І мені то подобається, мені то вдається, і бачу, що людям подобається те, що роблю. А мені ще більше подобається. Під рукою у майстра такі невідомі для нас інструменти у вигляді цвяшків. Хто як долото тримає це, ну, фучок, бо мене колись тато вчив тако тримати. І невеличкі заготовки – груші чи липи, які після декількох професійних штрихів стануть кулонами, сережками або ж брошками. Люблю питати, що воно типу, теж означає, що це? Це соняшник, напевно. О. Я на ці всі такі квіточки, які такі роблю, просто кажу, цвіт папороті. Свої сувеніри Богдан Стринадюк інкрустує бісером, металом, вкладає поміж витесаних візерунків навіть часточки розбитих писанок. Це його авторський почерк. А ще радо ділиться інструментом на майстер-класах, аби кожен охочий відчув, як це вдихати нове життя у шматочок деревини. Боже, ну це таке фейн. Поління. Богдан, а ви потім це якось ще розмальовуєте, чи це вже все? Це готове? Помастити лаком. Ага. Таких митців у Косові чимало, адже цей куточок віддавна славиться умільцями з золотими руками. Втім, майданчика, де б вони могли на увесь світ продемонструвати свою творчість, немає. У мене, наприклад, майстерня, мене маленька. Тато у свою майстерню нікого не пускає. Тато там своя аура, він туди не любить, аби навіть хтось заходив окремо. Все навколо він показує, а от майстерню це ходити не може. У нас, наприклад, як відбуваються виставки в музею, то приходять одні ті самі люди. Ну і ще може якийсь турист прийде, поки виставка діє. А такий простий громадянин, ну, середньостатистичний, то не дуже цікавляться. Щоб ситуацію виправити і зацікавити туристів місцевими ремеслами, у Косові зініціювали проект «Світ карпатських розет». На місці килимового цеху, де у 80-х активно виготовляли різноманітні сувеніри, планують облаштувати Центр карпатської культури. За кошти з місцевого, районного, державного бюджетів, а також за підтримки Асоціації Єврорегіон Карпати Україна, реконструюють це напівзруйноване приміщення. На першому поверсі будуть приміщення, в яких будуть облаштовані для проведення майстер-класів, буде поліфункціональний виставковий зал, буде тут такий зал для нарад. Ми хотіли би об'єднати майстрів з різних ремесел,
об'єднати творчих, креативних людей, щоб ми могли якомога ширше показувати ті притаманні Косівщини ремесла, промисли, звичаї, традиції, тобто створити тут таке культурне середовище. За 220 тисяч євро до кінця наступного року мають запустити лише третину цього культурного майданчика. Перший поверх. На ремонт решти будівлі місцева влада повинна залучити кошти з інших джерел. Марина Пітеляк, Богдан Павлечко, Павло Замрій. Програма «Очі». Це останній матеріал випуску. Я дякую вам за увагу. Залишайтесь на Першому західному і на все добре.